перевіряли укриття. Цього вівторка комунальники, заступники та голова Івано-Франківської громади вирушили на вулицю Вовчинецьку, яку обстежували місяць тому. Особливу увагу нині приділили сховищам в освітніх закладах, зокрема у 16-му ліцеї та у початковій школі номер 8. Зараз у ліцеї ремонтують санвузли та їдальню, а ще працюють над збільшенням укриття. Ми подивилися, певні роботи ще треба доробити. Освітні заклади готуються до відкриття 1 вересня, тому акцент на укриттях. Ну і також на поточну роботу, поточні ремонти. Ви бачили, там біля смітника потрібно кусок заасфальтувати. Люди звертаються з різними проблемами, тому реагуємо, хочемо, щоб все було гаразд. Директорка департаменту освіти Вікторія Дротянко зазначає, кожне укриття в освітніх закладах погоджують з ДСНС. Усе для того, щоб вони були безпечними для тимчасового перебування дітей під час повітряної тривоги. Відтак їх обладнують спеціальними блоками або віконницями. До речі, в 16-му ліцеї ми захистили актову залу за допомогою залізних віконниць. Маємо погодження ДСНС на використання його як місце тимчасового перебування під час тривоги. Це дозволяється, як і дозволяються інші площі на першому поверсі шкіл або ж ліцеїв, які доукомплектовуються, захищаються спеціальними віконницями і використовується як укриття. Якщо мова йде про дитячі садочки і початкові школи, також є заклади освіти, які використовують перші поверхи на предмет укриття. Також інспекція відвідала вулиці Деповську, Коломийську, Маланюка та Промислову. Очільник громади дав нові доручення. До прикладу, заасфальтувати заїзд з Урожайної, відремонтувати двір на Вовчинецькій 189 та інші.